Доброго вечора. У прямому ефірі каналу UA Житомир. Програма «Тема дня». З вами Костянтин Касьян. Вчора, 31 липня, у Житомирі 6 дев'ятиповерхових будинків відключили від електропостачання через борги. Це стало причиною того, що мешканці трьох будинків, а саме 41-го та 43-го по вулиці Шевченка та будинку по вулиці Івана Гонти, вчора прикривали дорогу по вулиці Великій Бердичівській, таким чином привертаючи увагу до своєї проблеми. Це вулиця Велика Бердичівська біля лікарні. Тут мешканці Шевченка 41-43 перекривають вулицю, тому що їм відімкнули світло. Тут мешканці спілкуються з заступником міського голови Сергієм Кондратюком, який приїхав. Тут якась була штовханина, люди далі ходять по переходу і блокують проїзд. Як ми бачимо, стоять тролейбуси. А скажіть, будь ласка, чому ви це робите, ходите по переходу? Це UA Житомир. Без предупреждения отключили два житловых дома, девятиэтажных, больших, от электроэнергии. 80% населения дома платит, 20% не платит. Вот отключили всех. А кто відімкнув? Я так понимаю, РЕС, Обленерго наш. Мы говорим про Шевченка 43 41. 41. Да, и на Ивана Гонта то же самое вроде. А как вас зовут, представьтесь? Дмитрий. А прізвище? Норец. Дякую. Ось таку історію розказав нам Дмитро. Поки що представників РЕСу інших немає на місці. Закони будуть. Ми 2,5 года. Ми пропонуємо всім жителям Житомира, України, всі законодавства, створити СВБ. Ми вже слухали, так, СВБ, при этом. Вони являються правонаступником долгова. При этом, город обязан сделать капитальный ремонт. Нет такого в законе. Есть. Давайте поспорим на этот ящик коньяка. Давайте поспорим. Аби обговорити ситуацію, що склалася, ми запросили у студію Сергія Кондратюка, профільного заступника міського голови. Проте прийти він відмовився. Ну, вы же слышали сам, как его на виконкомі, что само, что погано, все погано працюють, я в том числе. Ну, какой смысл мне ходить куда-то? Я кого не есть рассказываю, а толку от этого никакого, понимаете? Не, я відмовляюсь. Не дивлячись на відмову чиновника, не говорити про цю ситуацію ми не можемо. Адже вже сьогодні вона мала продовження. Наш журналіст Володимир Шолдрук зібрав думки всіх сторін конфлікту. Про це в сюжеті. На сьогоднішній момент взагалі патова ситуація. Получається, 16 ЖЕК, куди ми платили кошти за електроенергію, він не може збирати гроші за електроенергію. АПП «Полісся» не виставляє рахунки за електроенергію, тому що у нього немає договору з РЕС. І от з 15 червня ми не можемо заплатити за використану електроенергію, тому що немає куди. Ну, лічильники з РЕСом не прийняті, це для внутрішнього обліку. У нас загальнобудинковий лічильник нам нараховує згідно наших лічильників, враховуючи загальнобудинковий. Нараховували, вірніше. А як зараз буде далі, поки що все в підійшому стані, поки що нічого ще не вирішилось. Хто не платить за електроенергію, то навряд, щоб вони почали платити. І те, що відключили весь будинок, а не конкретних боржників, все-таки це не зовсім правильно. У нас один особовий рахунок на будинок. Такі пропам'ятки за електропостачання, тому що обленерго не відкриває нам особових рахунків. Платили щита всі на ЖЕК. Відтоги ми отрималися ніде. За світ ми платили так, як люди платили, наприклад, там по 50, по 60 копійок, по 8. Ми платили по рубль 68.
Независимо, скільки кіловат у нас було, все. Де ці гроші дівалися, як фінансувалися. Вчора нам відключили світло з 10 годин. Ми вже самі робили проєкт, щоб нам зробили постанови. На етажах за свій рахунок постановлювали лічильники. Неефективна робота ЖЕКів довела до того, що люди не платили і накопичились великі борги. Хай купляють, хай ставлять, просто їм не підключать їх. Будуть підключати проєкт, їм просто не підключать їх, коли прийдуть, бо в них борги. Ми пообіцяли, відповідно підготували відповідні документи про те, що та заборгованість, яка існує станом на 1 липня, а ця заборгованість становить по тим гуртожиткам, будинкам, які були відключені в розмірі 340 тисяч гривень, що ЖЕК буде писати договір, укладати на її реструктуризацію до кінця року. Ну і була досягнута усна домовленість, що після цього листа енергопостачання будинків Шевченка 41-43 буде відновлено. Тобто ЖЕК має заборгованість перед енергопостачальною компанією, мешканці мають заборгованість перед ЖЕКом. Там немає окремого лічильника на кожну кімнату. Це гуртожитки, бувші гуртожитки, вони будувалися згідно проєкту. Тобто, мовно кажучи, є будівля, є кімнати і є один загальний лічильник, який обліковує спожиту електричну енергію. Відповідно, місяць часу пройшов розрахунковий період, показники лічильника розбиваються пропорційно на всі кімнати. Будинки мали статус гуртожитку. На всі ці приміщення обленерго вимагає окремо лічильники. Тому в свій час в цих будинках були виготовлені проєкти, але по різним причинам, як Шевченка 43, Шевченка 41, ця система не спрацювала і люди не перейшли на прямі розрахунки. Одна із причин, то, що в свій час обленерго обіцяла мешканцям будинку, що лічильники поставлять за счет обленерго, за рахунок обленерго. Ця, скажімо, обіцянка не була виконана. По Шевченка 43 проблема більш-менш вирішується, і ми, я думаю, що ми цю проблему вирішимо. По Шевченка 41 ми будемо ще завтра в 6 вечора зустрічатися во дворі будинку і будемо домовлятися з мешканцями по поводу співфінансування виконання цього проєкту. На сьогоднішній день вони заборгували нам вже 440 тисяч гривень боргу. На сьогоднішній день в 6-му місяці проплат взагалі ніяких не було, ні коштів не поступило. Минулого місяці з цього всього цілого ЖЕКа поступило 2,5 тисячі гривень. Місячне їхнє споживання мінімум 150 тисяч у місяць. На сьогоднішній день питання поки що якби в такому ситуації, вони направили графік для того, що вони будуть погашати цю заборгованість. Дата не вказана і якби особисто суми вони не погоджували для того, щоб можна було про це проводити. Хоча треба врахувати той момент, що в них є поточне споживання по даних мешканцях. Подальшому вони попередньо офіційно, ми прокуратуру повідомляли і міську раду повідомляли, якщо я не помиляюсь, на 10 серпня. Будемо так же само проводити відключення, якщо не буде конкретної якби розмови і конкретних розрахунків. Якщо не планують нам погашувати цю заборгованість, хоч нехай вони передбачать ту, що вона повинна або постійно приходити, або якимось там конкретно на якусь дату. Якщо на даний момент ми цю заборгованість по 150 тисяч, яку їм треба платити щомісячно зараз буде, плюс поточне споживання, ми однозначно розуміємо, що це вони не будуть мати звідки платити. Це людям буде, по-перше, накладно, ну досить складно для розрахунків даного ЖЕКу буде. Відмикається тому весь будинок, тому що в нас заключені договори ЖЕП номер 16. І, виходить, вони розраховують по загальному природообліку, який знаходиться на межі балансу належності. Подачу електроенергії в ці будинки було відновлено ще вчора. Залишається велика заборгованість мешканців цих будинків перед ЖРЕПом і в ЖРЕПу перед Обленерго. Це питання розглядалося сьогодні і на засіданні міськвиконкому. Міський голова Сергій Сухомлин виніс догану заступнику Сергію Кондратюку і вимагає написати заяву на звільнення Андрію Онищенку. Додам, що на засіданні виконавчого комітету Сергій Сухомлин дав доручення провести службове розслідування щодо начальника ЖРЕПу номер 16. Що робити та куди звертатися тим мешканцям, які сплачували за електроенергію, але стали заручниками такої ситуації? Це понад 70% усіх мешканців, які проживають в даних будинках, прокоментував юрист Роман Гуртовенко. ЖРЕП може виключати від споживання електроенергії за умови наявності боргу, це само собою розуміється, але і за умови попередження кожного споживача
завчасно про таке відключення. Тобто тут, якщо відключили повністю гуртожитки, нехай там, грубо кажучи, буде розподіл по будинках вестися, по будинкових лічильниках, але якщо споживач, кожен окремий, як кожна окрема квартира є кожним окремим споживачем, то РЕС мало попередити кожного окремо про таке відключення від електроенергії. Ну це, але це формальність. Якщо відключати в таких масштабах, то має бути дотримано права споживача, навіть при таких відключеннях. Тобто ті споживачі, які оплатили, їх не можна відключити ні формально, ні неформально. І жодних підстав немає у відключенні таких споживачів. Але знову ж таки, як вони оформлені, якщо там прибудинковий лічильник, то хто є, з ким підписані договори на електропостачання? ЖЕК. Тобто вони фактично відключали ЖЕКи. ЖЕК уже, кажу, і вони фактично відключали ЖЕКи, а ЖЕК уже залишив без електроенергії внаслідок цього всіх своїх споживачів. Що робити людям тоді в такій ситуації? Тим людям, які платили і справно платили, як діти, і куди потрібно звертатися в першу чергу? Тут взагалі патова ситуація. З однієї сторони, якщо в їх окремі договори не підписані, то вони і не являються окремими споживачами. Вони мають претензії заявити ЖЕКу і стягувати збитки із ЖЕКу. Це якщо формально дивитися. З іншої сторони, кожна ж людина там не піде із позовом до суду про стягнення збитків на ЖЕК. Тому що платити потрібно судові витрати досить таки значні. І збитки нарахувати теж складно. Це треба вираховувати, скільки днів без електроенергії. Колективний може мати сенс тих, хто заплатили до ЖЕКу. До ЖЕКу. Саме на ЖЕК. Якщо в них не підписані договори окремо, то вони можуть претензії заявити тільки ЖЕКу. Перш ніж продовжити, є телефонний дзвінок. Давайте послухаємо телеглядача. Добрий вечір, ви в прямому ефірі, ми вас слухаємо. Алло. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Алло, доброго вечора. Хочу задати запитання. От дивіться, от я читаю любий договор, що на газ, що на воду, що на світло, що на інші послуги. Там же не прописано, що вони мають право відключати. Вони повинні йти через суд, там, якщо є заборгованість, відключати кожного окремо. Я за те, щоб кожного окремо. А не беруть, будинки перекривають, відключають, газопостачання так само, і люди жалуються. І все, воно ж мені кажеться, юридично вони не повинні були таке зробити. Скажіть мені, будь ласка, якщо в договорі не написано, прийшли, відключили, то це вони ще, наоборот, мені повинні моральний ущерб виписати, гроші сплатити за те, що я пострадала. Холодильник може десь згорів, телевізор згорів, понімаєте, бо різко відключити, воно теж може погоріти. Розкажіть. Добре, дякую. Я зрозумів ваше запитання. Щойно юрист у відеокоментарі відповідав на це запитання. Можете в інтернеті його ще раз прослухати, а ми продовжимо. Порада юриста про те, що робити людям, ми почули. А як діяти владі, це також прокоментував Роман Гуртовенко. Це реакція місцевого масштабу. І там, скажімо, моя думка така, що краще, ніж когось карати, розбиратися в цій ситуації на стадії, як врегулювати дане питання. Міська рада не забезпечила зі своєї сторони в дорадчо-консультаційному порядку, в порядку того, що є профільне відомство, яке від органу місцевого самоврядування регулює питання взаємовідносин між споживачами і постачальниками електроенергії. В цьому плані міська рада мала б забезпечити людям умови переходу на нормальні умови енергопостачання, забезпечення індивідуальними лічильниками, створення якихось програм. Цього всього, звичайно, не зроблено.
Виходить так, що 16-й жреб заборгував Житомиробленерго 440 тисяч гривень за електроенергію. З 25 травня рішенням місцевого виконавчого комітету територія, яка підпорядковувалася комунальному підприємству «Жреб номер 16», передана управляючій компанії «Полісся». Хоча договір між «Обленерго» і компанією «Полісся» заключений не був, адже є існуючий договір з «Жребом номер 16». Фактично зараз люди не можуть сплатити по рахункам, адже договір з компанією, яка обслуговує будинки, зараз не підписано. При цьому, якщо 16-й жреб не сплатить частину існуючого боргу, до 10 серпня світло знову відключать. Зазначу, що вже завтра мешканці будинку по вулиці Шевченка, 41, о 18-й годині знову зустрінуться з заступником міського голови Дім Кондратюком. Слідкуйте за розвитком подій з ЮА Житомир. Це була «Тема дня». Костянтин Касьян. На все добре.